Полювання на заправки триває. Працівники фіскальної служби за тиждень обстежили 25 автозаправних станцій. У результаті податківці зафіксували один факт – нелегальної реалізації дизпалива. Відтак склали адміністративний протокол та скерували справу у Жидачівський районний суд для розгляду та прийняття рішення. Правоохоронці також описали автозаправний комплекс та дизпаливо в резервуарі об'ємом у 10 тонн. Орієнтовна вартість товару становить 300 тисяч гривень. Решта АЗС на момент обстеження не функціонували. Зазначу, що 4 з них вже були демонтовані.